Різдво звикли уявляти теплим і світлим, але історія свята починається з темряви. У буквальному сенсі це період зимового сонцестояння, коли ніч панує довше, ніж день, а людині залишається тільки одне чекати, що Укренерго дотримається графіків відключень. Наші далекі предки не знали, що таке безстресове виховання. Тому замість подарунків, які ваші чада замовляють, загинаючи пальці, їхніх дітей чекали бридкі чудовиська, які, можливо, не з'їдять тебе, якщо будеш добре поводитись, а можливо, з'їдять, але краще слухайся мене, бо як дам тапком по морді. Вибачте. Мене, сука, довго вмовляти не доведеться. Тому кличте ваших янголяток до екранів, бо сьогодні ми відкриваємо зимовий бестіарій Європи. А перед початком тисніть вподобайку. Я їх обожнюю, Ютуб обожнює і не закопує моє відео в анналах алгоритмів. Ну а як ні, то Гордона вам в рекомендації. І почну я з найпопулярнішого – Крампуса. Його описують як рогату волохату істоту з копитами, яка ходить з батогом із кінського волосу або з березовою різкою. У багатьох зображеннях простежується ще одна характерна риса – довгий червоний язик. Походження терміну «крампус» остаточно не встановлене. Найчастіше його пов'язують або зі староверхньонімецьким словом «крампе» – «кіготь» чи «гачок», або з баварським діалектним «крампн», що означає «висохлий» чи «зморщений». Обидві версії пояснюють ім'я через характерні риси зовнішності цього персонажа. У наш час цей персонаж набув широкої популярності в Європі. Там проводять тематичні паради та забіги, організовують різдвяні ярмарки і фотосесії, а його історія регулярно з'являється в книжках, журналах, коміксах і фільмах. Витоки Крампуса залишаються чітко прив'язаними до німецькомовних регіонів Європи, передусім Австрії та Баварії. Його образ також поширений у фольклорі сусідніх народів – слов'ян, угорців, італійців і румунів, які мешкали на межі з цими територіями. Хоча, якщо копнути глибше, то Крампус старий як сама історія. Наприклад, образ дикого чоловіка з'являється ще в шумерській літературі. У епосі про Гільгамеша, створеному близько 2000 року до нашої ери, Енкіду, напівлюдина, напівтварина, уособлює природну силу, що існує поза межами культури і порядку. У VI столітті до нашої ери подібний мотив виникає в біблійній книзі Даниїла. Цар Навуходоносор II, покараний за пиху, стає подібним до звіра, втрачає людську подобу, живе серед тварин і харчується травою. Проте найбільш зрозумілі витоки образу Крампусу простежуються в середньовічному мистецтві та театральних постановках. Достатньо поглянути на тодішні зображення демонів – роги, шерсть, видовжений язик, і стає зрозуміло, звідки бере початок знайомий образ. Та варто пам'ятати, що і самі середньовічні демони не були створені з нуля. Їхні риси успадковані від давніших язичницьких істот – сатирів чи фавнів. Тому уявлення про Крампуса мають подвійний фундамент, сформований у середньовіччі, але з корінням, що сягає глибших вірувань. І тут виникає питання, яким чином середньовічні німецькі демони перейшли зі сторінок рукописів до альпійських фестивалів? Відповідь пов'язана з розвитком театру. У німецьких рукописах 11-12 століть збереглись п'єси, що відтворювали епізоди з життя Святого Миколая. У цих виставах демонічні постаті виходили з пекла, щоб карати грішників або спокушати святих. Згодом, коли середньовіччя відійшло в минуле, елементи цих вистав перейшли у популярні народні дійства. Святого Миколая в них часто супроводжували актори у складних демонічних костюмах, зовнішність яких багато в чому передує сучасному образу Крампуса. Протягом 18-19 століть традиція набула нового формату. Миколай і Крампус стали приходити безпосередньо до домівок і шкіл. Миколай ставив дітям запитання з шкільної програми. Певно, чоловік не чув про канікули. А Крампус поруч виконував роль аргументу, який не потребує слів. У 19 столітті Крампус також почав з'являтися і на різдвяних ярмарках. Наприкінці 19 століття дешевий кольоровий друк, хромолітографія, відкрив нове поле для поширення популярності нашого героя. Між 1885 роком і початком Першої світової війни вийшли сотні листівок і вітальних карток із Крампусом у різних ситуаціях. Це були здебільшого гумористичні сцени. Крампус, що ловить дітей, Крампус, який намагається справити враження на жінку, або ж навпаки, жіночий образ Крампуса, який зваблює чоловіків.
Поширення листівок зробило Крампуса впізнаваним навіть у тих регіонах Австро-Угорщини та Німеччини, де він раніше не мав значної присутності у фольклорі. Саме через них образ отримав загальноєвропейського визнання. А тепер ставте вподобайку і підписуйтесь, адже ваша активність важлива для мене та існування каналу. Окреме дякую усім, хто підтримує мою працю фінансово. І, до речі, це сталося. Блага вість! Готове нове, звабливе, запальне, провокативне і пікантне відео, у якому я розповідаю про хтивий зв'язок між демонами та відьмами з таким відеорядом, що ви вімкнете його не раз. Кожен, хто задонатить від 100 гривень в банку за цим QR-кодом або посиланням в описі, отримає це відео в подарунок. І не пожалкує. А тепер до теми. Зараз ти відчуєш справжній кайф. Якщо ви думали, що Крампус – це головний зимовий інспектор правильного виховання в Альпах, то ні. У горах є людина, точніше істота, якій і Крампус би не хотів пояснювати, чому він не впорався з дедлайнами до кінця року. Її звали Перхта. Це одна з найстрашніших жіночих постатей альпійського фольклору, але її ім'я означає «яскрава» або «світла», адже у давніх джерелах вона фігурує як дух зимового сонцестояння, а з приходом християнства уособлювала зимовий період, прив'язаний до свят Богоявлення. Спочатку Перхта вважалася доброю жіночою постаттю, пов'язаною зі сезонними циклами та домашньою працею, але фольклор – система динамічна. І згодом жінка отримала грізнішу репутацію. У фольклорі Перхту описують як духа у білому одязі, а у старих версіях легенд вона має характерну деталь – велику гусячу ногу і великий чорний... На ранніх етапах Перхта виконувала функцію суворого наглядача за табу. Не працюй у свято, не пряди у заборонений час, не... Коротше, продовжіть в коментарях, що вам ще забороняли робити на свята. У баварських та австрійських переказах Перхта з'являється в період між Різдвом і Богоявленням. Саме тоді вона могла зайти додому і дізнатися, хто сумлінно працював, а хто робив вигляд, що сумлінно працює. Працьовиті діставали невелику винагороду – срібну монету у взутті чи відрі. Ледачим легенди обіцяли значно менш приємні бонуси – розтин живота, виймання нутрощів і набивку соломою. Ще одна вимога – у ніч її свята не можна їсти нічого, окрім риби та каші. В цілому суші підходять. Порушення каралося тим же методом, який фольклор застосовував до ледачих. У народних уявленнях Перхта відповідала не тільки за порядок у домі, а й за більш глобальні речі. Вона мала вплив на врожайність зерна, а також Перхта постає як покровителька ненароджених дітей та дітей, які відправились у вічність нехрещеними. Окремі перекази описують її появу напередодні водохреща, також знаного на Галичині як Йордана. Стара жінка в бідному вбранні спирається на палицю і тягне віз, за яким ідуть безіменні дитячі душі. Легенда стверджує, що якщо хтось зустріне цю процесію, доторкнеться до останньої дитини та дасть їй ім'я, отримає винагороду. На фермах існував звичай залишати для цієї процесії їжу. Господарі з'їдали частину, а рештки залишали в мисці з ложкою. Якщо вранці ложка виявлялась перевернутою, це трактували як попередження про смерть у родині протягом наступного року. Сьогодні Перхту вшановують переважно через зимові процесії. Чоловіки одягають хутра і страхітливі маски та ходять від дому додому, щоб відлякувати злих духів із козою протягом останнього тижня грудня та першого тижня січня, з особливим акцентом на 6 січня – День Богоявлення. Взагалі-то 6 січня нормальні християни святкують святвечір. Нам піздець. А тепер перенесімось в Ісландію, адже там живе теж доволі колоритна жіночка – Грілла. У різних переказах її зображують то велеткою, то як огидну і жадібну стару бабу, схожу на троля, то лисицею з 15 хвостами, тобто вона Наруто. Її ім'я вперше фіксується в списку поетичних назв тролих у молодшій Едді. Не Мерфі, Снорі Стурлусона. Грілла з'являється біля поселень, ходить від двору до двору і вимагає милостиню. Тобто вона ще й ромка. І якщо їй не дають того, чого вона хоче, Грілла переходить до альтернативного запиту неслухняних дітей, яких фольклор люб'язно пропонує їй для заспокоєння апетиту.
І справді, наша героїня має багато спільного з Крампусом. Поки Санта дарує чемним дітям подарунки, Гріла відома своєю нездоровою тягою до неслухняних. За легендами, вона завжди незадоволена і забирає таких дітей у мішок, а потім приносить їх додому, варить живцем і робить з них рагу. Ненавиджу рагу. Як і Санта, Гріла має помічників – 13 синів, яких у фольклорі називають йольськими хлопцями. У більшості сучасних переказів вони значно менш жорстокі, ніж їхня матуся, і обмежуються пустощами під час різдвяного періоду. Хоча в давніших версіях ці персонажі постають куди похмурішими, аж до людожерських епізодів. Окрім цього, у Гріли є гігантський кіт. Йольський кіт. Він не розрізняє, хто чемний чи неслухняний, дорослий чи дитина. Усі ризикують бути з'їденими, якщо не отримають новий одяг на Різдво. Тому якщо даруєте комусь колючий сведер з оленями, двічі подумайте. А тепер перенесімось в країну, якої ви точно не очікували побачити в цьому відео – Грецію. Там живуть каліканзари, що з грецької означає перевертень або вампір. У народних уявленнях каліканзари живуть під землею протягом року. Там вони займаються важливою роботою, намагаються спиляти світове дерево, яке підтримує землю. Вічність проходила б у такому ритмі, якби не один нюанс. Саме тоді, коли дерево майже піддається, настають святки. І демони вилазять на поверхню погуляти. Поки вони башкетують на дворі, дерево знову міцніє. І цикл починається спочатку. Такий собі грецький варіант професійного вигорання. У каліканзарів немає стандартної комплектації. У різних грецьких регіонах їх уявляли то велетнями, то істотами завбільшки з кішку. Фольклор не наполягав на точних параметрах. Їх описували чорними і волохатими, з червоними очима, вухами осла чи кози, довгими язиками та лапами, які радше пасували б мавпі чи якійсь худобині з копитами. Часто це істоти чоловічої статі, і фольклор не соромився підкреслювати цю деталь, а Ютуб соромиться, але там більше 20 сантиметрів. Так, це 20 сантиметрів. Трапляються варіанти, де вони косоокі, одноокі, сліпі або кульгаві. Загалом список можливих анатомічних рішень досить широкий. Попри всі ці відмінності, найпоширеніша їхня версія виглядає простіше. Маленький чорний гоблін із рогами та довгим хвостом. Грубо кажучи, невеличкий демон, який компенсує розмір характером і 20 сантиметрами. На острові Закінтос існувало повір'я, що дитина, народжена в ніч перед Різдвом, Ісус, що дитина, народжена в ніч перед Різдвом, згодом стає каліканзаром, бо вона народжена грішною жінкою, яка зачала в той самий день, що й Марія. Така дитина в дорослому віці отримує здатність перетворюватись на демона під час різдвяного сезону. На Хіосі батьки, побоюючись цього, опалювали ноги таких дітей біля вогню, щоб відпалити нігті. Також вірили, що можна запобігти перетворенню, зв'язавши немовля пучком чеснику або соломи. В цілому, запобігти перетворенням можна було контрацепцією. В інших регіонах Греції каліканзарів не вважали перетвореними людьми, а описували як окремий клас демонів – волохатих з козячими або ослячими ногами, охочих до танців і особливо до жінок. Через це їх часто порівнювали з сатирами або богом Паном. Це я, диктор. А це мій збір для хлопців та дівчат із мінометної батареї 105-ї бригади ТРО. Отже, зробіть різдвяний подарунок нашим захисникам і захисницям. Дякуємо. Головна функція каліканзарів – влаштовувати дрібні проблеми. Красти їжу, розкидати речі, смикати худобу, щоб це не значило, лякати перехожих уночі. Також вони можуть залізти в дім через димар. Тому навіть на Русі колись існувало повір'я, що потрібно підтримувати вогонь в печі протягом свят. До речі, про Русь. На моєму другому каналі, де я коротко розповідаю базу з історії України, зараз виходять теми, які так люблять перекручувати московські альтернативщики. Обов'язково підпишіться та покажіть дітям. Дякую і продовжуємо. Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». В цей день, перед народженням Ісуса Христа, про якого Тенгрі швидше за все і не чув, ми хочемо вам побажати, щоб ваші малі діти за вагони не чіплялись, щоб ніхто не пив горілку і не нюхав клій. Тримайтесь купи, як яйця дупи. По скриптум. Також вітаємо вас з Ханукою.
із тим святом, яке святкують мусульмани, але про яке я, на жаль, не знаю. А як же ж захиститись від каліканзарів? Їх відлякують запах ладану, розвішані чеснокові стрічки, пательні, залишені на вогнищі, хоча не зрозуміло чому. Напевно, тому що вони бояться заліза, або їх смажили в пеклі. Традиційні страви, від яких їм робиться недобре. Наприклад, я не люблю баклажанів, а ще супів, шубу, буженіну, сальсисон, варене м'ясо, рибу і так далі. А я родзинок. Після 6 січня каліканзари зникають без сліду, тобто повертаються з відпустки на роботу. У сербській традиції 12 днів після Різдва мали промовисту назву «Нехрещені дні». Це той проміжок, коли, за уявленнями селян, нечисть почувалася значно вільніше, ніж у будь-яку іншу пору року. Люди в цей час поводилися обережніше, особливо уникали нічних прогулянок, бо саме тоді на вулиці міг чекати караконджула – перезамкуватий, важкий і, м'яко кажучи, неприємний на вигляд нічний демон, якого ніхто не хотів бачити навіть краєм ока і не торкатися навіть краєм пісюна. За переказами, Караконджула, це вже інший демон, мав свою улюблену розвагу. Знаходив нічного мандрівника, стрибав йому на спину і змушував тягнути себе куди заманеться. Злізав він лише на світанку, коли прокидались півні. До цього моменту жертві залишалось лише гідно виконувати роль убер-перевізника. Існує й окрема моральна лінія. У деяких регіонах вірили, що Караконджула спеціально чатував на перелюбників. Ті, хто нишком покидав дім уночі, ризикували отримати на шию гостя, який не тільки стрибав зверху, а й супроводжував подорож дряпанням, ударами та глибокими слідами від кігтів. І так аж до світанку. За фольклорними канонами, це було дуже ефективним способом змусити людину замислитись над своїми рішеннями. Особливо, коли демон повертався наступної ночі і ретельно повторював процедуру доти, доки винний не зізнавався у всьому своїй другій половинці. А як щодо нашого бестіарію? В мене про це є окреме відео, яке чомусь не набрало 100 тисяч переглядів, тому посилання залишу в описі. Але якщо серйозно, ви знаєте проблеми нашої міфології. Джерел нема, а ті, які були, священники закенселили, тому в результаті маємо те, що маємо. Ну і Велесову книгу для недоумків. Розійдись, велесолюби, бо пан Богдан вам таких велесових книг навішає, ніколи не забудете. Де тут патик який? Проте про одну нечисть я хочу згадати. Це Карачун, один із найдавніших і найхолодніших персонажів слов'янської міфології. У джерелах його ім'я пов'язане насамперед із зимовим сонцестоянням та періодом найкоротшого дня року. У різних слов'янських традиціях слово Карачун могло позначати день зимового перелому, зимові свята чи ритуальні елементи цього періоду. Наприклад, на території Карпат так називали круглий хліб, який випікали на Різдво. Василь Скуратівський зазначає, що гуцули робили обрядовий хлібець корочун так. Жінка, щоб спекти карачуна, одягалася в гуню і натягала рукавицю, бо гола рука – це бідність, а карачун – символ достатку. У болгар та словаків різдвяний період свят має назви крачун або крачунець. Також у Болгарії словом крачун називають людей, народжених 25 грудня. А у білорусів слово корочун вживається зовсім іншому значенні, як пояснення раптової смерті в молодому віці. Це ім'я вигнало стару тубильчу назву Корочуна, що досі начебто заховалась в Західній Україні, у волохів і болгарів. А в новгородському літописі було засвідчено, що це загальна назва. Назва, одначе, не зовсім ясна щодо свого значення. Одні розуміють це як найкоротший день, інші – такий, що вже наступив, покрачував. В обох випадках ця назва властиво належить попередньому – Воведенівсько-варвариному циклові і перенеслася на коляду разом з різними святочними церемоніями. Чувак з 50 гривень. У західнослов'янських та східнослов'янських матеріалах Карачун згадується як темний зимовий персонаж, пов'язаний з морозом і різким зменшенням світлового дня. Його образ фігурує в прокльонах і побутових висловах, на кшталт «щоб тебе Карачун забрав», де він виступає як назва швидкого або несподіваного кінця. Це використання зафіксоване у фольклорі України, Білорусі, Польщі, Словаччини і Чехії. А щоб тебе качка копнула, а щоб тебе сніг скурвив, а не би тебе шляк трафив. А, стоп, це свята Галичина.
Давно ми Житомир не згадували. Якщо ви нібіруанець з Житомира, напишіть про це в коментарях. У фольклорних описах Карачун може набувати вигляду зимового старця або темної постаті, яка діє під час найдовших ночей. Важливо, що інтерпретації цього образу змінювалися залежно від регіону, не від партії. Десь він виступає як демонічна фігура, десь як назва календарної події, десь як фольклорне позначення смерті. Усі ці варіанти співіснували паралельно і не утворюють єдиної міфологічної системи. Ось таке коротеньке, але веселе відео. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія. Тож смачної куті та Христос Воскрес!